На домашніх грядках вздовж тих оплинучих весняних днів розцвітають красиві білі нарциси, що ніжним ароматом наповнюють повітря. Кожна квіточка – це маленький подарунок природи, віддзеркалення її ніжності і краси. Нарцис вузьколистий внесений до Червоної книги України. У каньйоновому Подністер'ї, де природа розквітає в усій своїй неповторній величі, нарциси у дикій природі не зростають. Але інколи вириваються із світу людей і потрапляють у природне середовище. І тут вже проростають та знаходять свою нішу у природних умовах. Природа завжди знаходить шлях до гармонії і краси, нагадуючи нам про силу життя та його незрівнянну красу.